одразу помітно, що в тебе діджус. Діджус. 0 копійок за хвилину розмови та 1 копійка за смс-повідомлення. Flatron Avenger – перший у світі чіп, котрий покращує зображення LCD-моніторів. Тепер навіть найдинамічніші кадри завжди чіткі та без розмитих контурів. LG – життя прекрасне. Нарешті у хворих на гайморит є шанс уникнути проколювання. Синофорте перемагає гайморит. Цілий, тому що з резинкою. Зупинимо зніт, доки він не зупинив нас. Газета «Про ТВ» – повний набір телепрограм. Анонси всіх фільмів. Журнал «Лічний щот». Багатіймо, бо ми того варті. Тонший кольоровий телефон. У Франції є все. Чарівна музика, висока мода, великі імпресіоністи, привабливі жінки, холодний кальвадос. Але чому я не працюю у Франції? А вже ж тому, що у Франції немає майонезу Оліс. Тільки Оліс. Єдинственне, найулюбленіший журнал українських жінок. У листопаді «Мармеладова дівчина мріє про дітей». Читай відверту розмову з Катією Лєль. Хочеш виглядати ще краще? Перетвори свої слабкі сторони на переваги. Передплата триває. Отримай свій подарунок від Нівея гарантовано. Ми завжди готові поділитися з подругами. Особливо зараз, адже купуючи Always Ultra в подвійній упаковці, ти економиш цілих 30%. І ти можеш, не вагаючись, поділитися з подругою. Або з двома, або з трьома. Зовсім не вагаючись. Always. Краще захист, краще ціна. Скільки вона платить за розмови з друзями? 25 копійок за хвилину на всі номери джинс. Що може бути дешевше копійки? Тільки нуль! СМС на три будь-які номери за 0 копійок. Це суперакція джинс до 1 грудня. Джинс завжди дешевше. На виході з виборчої дільниці до вас можуть підійти люди з такою емблемою. Це соціологи. Вони проводять опитування виборців. Так званий екзит-пол. До цього вже звикли. У світі і в Україні він проводиться вже вп'яте. Це де змогу одразу після закінчення голосування знати попередні результати. Для цього потрібні чесні відповіді. Опитування анонімне, ніхто ні в кого не питає прізвищ. Соціологи дуже сподіваються на допомогу виборців. Знижки від Євротаксі. 20% дітям до 16 років без супроводу дорослих. Алло, пацаны, может поговорим? Это кто был-то? Неужели бандит? Привет, настоящий миллионер, представляете? У меня ноль внимания. Да потому что он мужчина. Он предложил мне. Ну что, что? Давай чайку попьем. Он находится в поиске. Михайло Пореченков у новому серіалі «Проти течії» з 1 листопада 19.20 на новому каналі. Да я всю жизнь мечтала, чтобы он обратил на меня внимание. Генеральний спонсор – торгова марка «Винодел». Для себе. Неділя, 17.20. Ви повинні бути готовою на все. Сказане стає зробленим. Я готов. Раді сестри, звісно. Я могу дочі розказати. Таємне стає відомим. З вашою дружиною я познайомився трошки раніше. Важко обманювати, що ви їдете на якусь конференцію. Так, так. Бажане стає можливим. Ти поїдеш в Париж. Я рад, що вона тут.
представляет. Сюрприз-шоу. Готовий на все. Щонеділі 17.20 на новому каналі. Спонсор показу – торговельна марка «Мерная».